9 ранку. Будинок культури Національної академії Держприкордонслужби імені Богдана Хмельницького. Перед початком роботи мандатної комісії оголошують списки абітурієнтів, які склали вступні іспити. Сайник Андрій, чи Сайник? Є? Голосніше кажіть, ви ж в армії вже. Батьки абітурієнтів шукають прізвища своїх дітей на інформаційному стенді. Подивилися в списки, ми є в рейтингу, ми пройшли, це наша мрія, ми до неї дуже довго йшли, намагалися, і на сьогодні наша мрія здійснилась. Ми поступили на автомобільний транспорт, на факультет, прикордонник буде захищати, керувати транспортними засобами, технологіями на кордоні. Ми закінчили Запорізький ліцей військовий. Ну і склав всі іспити, пройшов комісію, склав іспити, добре, вступив в академію. Мріяв, ну, спочатку, ще з моменту вступу до ліцею. Буде прикордонник, його дід прикордонник. Це його вибір, а я вважаю, що вибір дитини треба поважати, це його майбутня професія. Якщо його, ну, хоче він бути військовим, захищати батьківщину, це його вибір. І, звичайно, будемо хвилюватися, як... Любі батьки, всі хвилюються. Скільки б років дитині не було. Саме ось тут триває наразі засідання мандатної комісії. І 23 липня ось ці дівчата та хлопці стануть курсантами Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Готувався я сильно до ФІЗО, до ЗНО готувався. Все літо майже я бігав, турнік. Вже таке облегшення трішки, бо вже поступив, вже все. Урочистий такий момент і додому до курсу молодого бійця. Ілля Дісяк з Кам'янця-Подільського набрав максимальні 200 балів під час вступної кампанії до академії. Здавав українську мову, історію і англійську. У мене найвищий бал з української мови – це 197 балів. Тут не лише важливі фізичні якості, але й розумові. Марценю. Я. Самару. Я. Кожука. Якщо ваші оригінали тут, тому в мене є всі підстави вас привітати з тим, що ви вже станете курсантами-прикордонниками, курсантами Національної академії. Я вас всіх вітаю, бажаю вам гарного навчання і стати гарними офіцерами. Цього року, за словами ректора академії Олега Шинкарука, Національна академія Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького виконала державне замовлення. Рейтинговий список сформували ті, в яких найбільші бали ЗНО. Немає проблем з станом здоров'я, фізичної підготовки, а також професійно-психологічних якостей. Цього року державне замовлення збільшилось приблизно на 20% в порівнянні з минулим роком. Також, виконуючи гендерні квоти, 10% жінок ми теж набираємо. Курсантів жіночої статі буде набрано. В цьому році на одне місце в академії, залежно від спеціальності, претендували від 1 до 5 абітурієнтів. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини Поділля. Центр.